Усім привіт! Це Fresh, програма молодих, активних та енергійних. Не спіши. Я слов мовчу. Депутатська ініціатива – це запозичення закордонного досвіду. До прикладу, у Польщі правоохоронці не гребують таким методом, як провокація хабара. Даю. Угу. Можна? Та тільки не смійся. Зіткнулися одразу три автомобілі. ВАЗ-2109. Що? 26-го? Ні. Кого? Коли? Пирогівці. Пирогівці. Що, на Домінецькому районі є пирогівці? Доброго ранку, я знову жлю. Боже, мене мене не виговарюють ці слова! Свої ранкові привітання доброго ранку, я шлю знову. Боже! Хоч! Для цього у нас навіть є спеціальна фраза. Спеціальна. Арт-колаж в нашому... Ще раз. Депутатська ініціатива – це запозичення закордонного досвіду. Депутатська ініціатива – це запозичення закордонного досвіду. О, Боже, який мужчина! Улюблена. Терпіти не можна. Яблочко. Протягом 3 днів фестивалю на гостей чекає просто безліч майстер-класів. Блін. Ти признайся мені, та-на-на-на-на, звідки в тебе ті чари? Юлій Цезар, Ромі... Ромі... Ні. Як повідомили у прес-службі міськвиконкому, цього літа майже 6 тисяч юних жителів Хмельницького зможуть відпочити та оздоровитись у міських таборах. Арт-колаж в нашому місті проводять вже втретє. Цьогоріч... Пожежу гасили усім миром, разом з надзвичайниками і місцеві жителі рятували церковне майно, допомагали вогнеборцям. Камера як там? Вище, все вище. Вітаю! На телеканалі «Поділля Центр» програма «Профстайл». Арт-колаж в нашому місті проводять вже втретє. Цьогоріч організатори обіцяють ще більше. Блін. Червону руту не шукай вечорами. Ми були дуже раді провести цей ранок з вами. Ми в гарному настрої, а ви?